наша кухня, святиня святинь. Тут у нас відбувається все наше приготування. Так розповідає про своє робоче місце вимушена переселенка з Маріуполя Світлана Шкурко. Шеф-кухаркою у закладі української кухні на Тернопільщині вона працює нещодавно. Проте вже встигла у своїх стравах передати частинку рідної Донеччини. І хоч вони і не типовими для тернополян, але вже знайшли своїх прихильників. У нас же там велика кількість греків живе, і ось ми пересмажений робили, тут ніхто так його не робить, це вже привезла я звідти. У нас є квашений кавун, в нас там кавуни обов'язково маринуються, квасяться, і також ми тут це використовуємо. У Тернопіль Світлана Шкурко разом з чоловіком та племінниками, якими опікується, переїхала наприкінці березня 2022 року. Проте все своє свідоме життя провела у Маріуполі, який є для жінки рідним. Більш за все, за чим ми сумуємо? Це ми сумуємо за нашим морем, за нашими степами. Їх таки інколи не вистачає. Тут класно, дуже добре. Ми просто закохалися, особливо в Тернопіль, дуже його полюбили, це місто. І якби для себе вже ми вирішили, що навіть коли буде деокупація, в будь-якому випадку вона буде, що все-таки ми будемо лишатися тут, хочемо пустити тут свої коріння. Ще до 24 лютого 2022 року мешканці Маріуполя чули постійні вибухи. Тоді лінія фронту була за 40 кілометрів від міста, тому до таких умов вже звикли. Після початку Великої війни маріупольчани сподівалися, що через кілька днів обстріли вщухнуть. Проте ситуація лише погіршувалася. З 2 березня у місті пропав зв'язок, світло, газ, вода. Магазини зачинилися, не їздив транспорт. Під окупацією Світлана Шкурко разом з родиною пробула 20 днів. Всі сусіди докупи об'єдналися, один одному допомагали. Бувало таке, що ти по декілька днів можеш сидіти в підвалі і не можеш вийти з підвалу. То хлопці вибіжуть, якийсь костер там щось зроблять, щоб можна було якусь їжу приготувати. Ти орієнтуєшся тільки за звуком. Якщо чуєш такий звук, все, це вже летить ракета, ти не знаєш, де вона впаде, коли вона впаде, це все. Зразу падай, прикривайся, підвал, десь прячся. Наш сусід загинув, якраз вдома поруч будинок, снаряд залетів, йому ногу відірвало, він більш від больового шоку помер. Дуже багато людей загинуло. Нема кому було допомогти, а сусіда в огороді поховали. Вирватися з Маріуполя вдалося 16 березня 2022 року, після того, як окупанти знищили драмтеатр. Виїжджати було складно. По дорозі кілька разів сім'я потрапляла під обстріли. Бензин закінчувався. Та попри всі труднощі, Світлана з чоловіком та племінниками змогли вибратися з оточеного міста. Спершу по кілька днів жили у Запоріжжі, Кривому Розі, Вінниці, Івано-Франківську, Ужгороді та інших містах. Проте завдяки небайдужій тернополянці, яка на початках прихистила родину, вони залишилися жити у Тернополі. Сижу, плачу на вокзалі, тут жінка проходить мимо, каже, у вас щось сталося, вам якась допомога треба. Я кажу, так, нам нема де жити. Все, я не знаю, куди нам йти. Нам нема де жити. Вона нас забрала до себе. Ми на дружбі жили в неї 3 місяці. Досі ми спілкуємося, дуже прекрасна жінка. Світлана Шкурко каже, Тернопіль за цей час став для неї рідним. Згодом сюди переїхали її мама та сестра з сім'єю. Жінка зізнається, після пережитого сприймає життя зовсім по-іншому. І почала цінувати кожен момент.